Вітаю 19-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олексій Кіпкало та Ігор Бондаренко. Зараз говоритимемо про таке. Без документів і небезпечні столичні комунальники демонтували ще одну газову заправку. Комфортні з вайфаєм та онлайн-діагностикою. Мер Києва домовляється з польським виробником про постачання сучасних трамваїв. По Києву своїм ходом столиця отримає 600-кілометрову мережу велосипедних доріжок. Президент України Петро Порошенко заявляє про ескалацію конфлікту на Донбасі та відсутність відчутного прогресу у виконанні мінських домовленостей. Про це він сказав під час телефонної розмови з президентом Фінляндії Саулі Ніністьо, повідомляє прес-служба глави держави. Зазначається, що в ході розмови співрозмовники обговорили ситуацію на Донбасі і відзначили важливість розгляду питання продовження санкцій з Євросоюзом. Російсько-терористичні угруповання продовжують порушувати режим припинення вогню на Сході. Цієї ночі вони майже півсотні разів обстріляли позиції сил АТО та оселі мирних мешканців. Били з мінометів і гармат різних калібрів, зокрема крупнокаліберних, які заборонені мінськими домовленостями, повідомили у штабі АТО. На Луганщині під артилерійський вогонь терористів потрапили Оріхове, Золоте і Трьохізбинка. Біля Троїцького бойовики застосували танк і гради. В ніч з вівторка на середу підконтрольні російській владі злочинці не лише продовжили обстріли, але й здійснили спробу прориву. Після опівночі штурмова група чисельністю близько 30 бойовиків безрезультатно атакувала наші позиції в районі Мар'їнки. Згодом під прикриттям 120-мм мінометів на штурм наших позицій пішло ще одне проросійське бандформування чисельністю не менше 150 злочинців. Інформація про результати зіткнення та втрати з обох боків уточнюється. Загалом за минулу ніч зафіксовано близько 40 випадків обстрілів сил АТО та об'єктів інфраструктури населених пунктів. Кабінет міністрів розраховує, що цього літа субсидії оформлять 2 мільйони родин, а це приблизно 6 мільйонів громадян. Минулого тижня уряд вже прийняв рішення про подальше спрощення системи призначення житлових субсидій. І на цьому урядовці зупинятись не збираються. Матеріали з засідання Кабміну підготувала Вероніка Сектим. На допомогу малозабезпеченим сім'ям держава передбачила в бюджеті 24,5 мільярди гривень. Лише за минулий тиждень було призначено 140 тисяч субсидій. Щодня ця цифра зростає. Всім, хто оформив субсидію, гроші буде нараховано від 1 квітня в наступних квитанціях. А тим, хто ще не отримав допомогу, її нададуть вже з жовтня. Ми тому і закликали людей всіх сьогодні подавати з розрахунком на жовтень місяць всіх, подавати сьогодні заявки на субсидії. Бо навіть якщо їм сьогодні буде відмовлено, бо маленький сьогодні чек у них за житлово-комунальні послуги, вони все одно залишаються в базі. І все одно, згідно нашого порядку, який ми з вами поправимо, в жовтні ми їм автоматично нарахуємо субсидії, бо вони вже є в нашій базі. Всім особам, які подали заяву на отримання субсидій, але яким не призначена субсидія у зв'язку з тим, що вони будуть мати право на призначення цієї субсидії з моменту опалювального сезону, відправити письмове повідомлення, що ваша заявка отримана, що ви знаходитесь в базі даних, що вам не потрібно знову подавати заяву. За словами Арсенія Яценюка, вже скоро Велика Четвірка найбільших світових аудиторських фірм надасть висновки щодо нарахування тарифів в країні. Результати перевірки мають підтвердити, що встановлені ціни виправдані. Людина, яка отримує платіжку, повинна знати, що ми перевірили повністю всі витрати державних компаній, всі доходи державних компаній, ціну на природній газ, ціну на газ власного видобутку, що в нас є під це підтвердження, і що завдання країни сьогодні – це закласти фундамент, щоб через 10 років Україна була повністю енергонезалежною державою. Ще одним важливим питанням є додаткове фінансування Міністерства оборони. На боротьбу з російською військовою агресією та підготовку Збройних сил України до зимового періоду потрібно 8,5 мільярдів гривень. Доручити ДФС, Державну фіскальну службу, збільшити надходження до бюджету через закриття податкових ям, через зменшення тіньової економіки та через зменшення контрабанди на кордоні. Таким чином
Я думаю, що ми зможемо в межах існуючого бюджету шукати фіскальний відповідальний підхід до потреби Міністерства оборони. Наразі уряд готується до інвестиційної конференції, яка відбудеться 13 липня в США. Там Україна презентуватиме нову аграрну політику. Годуємо 140 мільйонів людей на планеті. Це дуже серйозна цифра. І Україна є єдина країна, яка має потенціал зростання цього потенціалу майже в два рази. Ми хочемо також дати інформацію, що на сьогоднішній день ми досягли за цей маркетинговий рік рекордних для України цифр по експорту. На сьогодні експортовано 33 мільйони 494 тисячі тонн зернових. Переробка всередині України і продаж уже продукту з доданою вартістю – це повинно стати основною частиною нової аграрної політики країни. Це, з одного боку, створення робочих місць в країні, а з іншого боку, це збільшення доходів від експорту уже переробленої продукції. Вероніка Сектим, Денис Овсяніков, телеканал «Київ». Подання президента на відставку голови СБУ Валентина Наливайченка у парламенті не з'явилось. Утім, депутати очікують на нього завтра. Про пленарну середу розповість Вікторія Попович. Ранок. Під стінами Верховної Ради стоїть величезний унітаз. Активісти у масках президента, генпрокурора та його попередників кидають у нього папки з кримінальними справами високопосадовців. Саме так, на думку мітингувальників, влада зливає резонансні розслідування. У самому ж парламенті за злив Клюєва деякі депутати влаштували найгірший перформанс. Збирають підписи за відставку генпрокурора. Я так підозрюю, що ближчим часом і на мене буде внесено подання. Я думаю, що на відміну від Клюєва генпрокурор проситиме мене арештувати. Я це розцінюю ці дії як помста, як у відповідь на нашу ініціативу про звільнення генерального прокурора України Віктора Шокіна з посади у зв'язку із втечею Клюєва. Також обранці провели сьогодні так звану акцію «Хто не голосує, той москаль», одноголосно підтримавши за основу законопроект, що змусить їх відкрити імена та прізвища всіх своїх помічників. Ба більше, оприлюднити свої витрати на робочі поїздки і перельоти, проживання в готелях та вартість оренди житла. Нардепам доведеться опублікувати тексти всіх своїх запитів, а також стенограми засідань комітетів, доступне засідання яких має бути відкритим для журналістів. Прозорість – абсолютна умова роботи парламенту тут і в комісіях. Але прозорість обов'язково в роботі уряду і його робочих груп, президента і його адміністрації. Всі гілки влади мають бути підзвітними під народом, і ніхто не має одну кидати під ноги. Утім, деякі обранці вже зараз розповідають, в яку копійку обходяться державі. Як всі депутати отримують 13 тисяч гривень компенсацію за житло на депутатські обов'язки. І ну, там, здається, 4,5 тисячі гривень на депутатські обов'язки, 4,5 тисячі гривень – моя зарплатня, як і в моїх помічників. Все. У мене офіційно троє помічників, і вони отримують зарплатню з бюджету. Государство платить тільки за мої поїздки в парламентську асамблею Совету Європи, і моя зарплата – все. Є ще, по-моєму, якщо не ошибаюсь, оплата на депутатські на помічників, да, це теж оплачує государство. Та держава більше не буде платити кнопкодавам. Рада підтримала у першому читанні документ, згідно з яким за неперсональне голосування каратимуть. За це світить заборона на участь у 10 пленарних засіданнях, а при повторному порушенні – взагалі у 20. За цей період депутат-порушник не отримуватиме зарплату. Також тих, хто голосує за себе і за сусіда, позбавлятимуть прав обіймати керівні посади в парламентських комітетах та асамблеях. Парламентська асамблея Ради Європи, парламентська асамблея ОБСЄ, парламентська асамблея НАТО, бо це можливість за кошти платників податків подорожувати за кордон, але так само не може депутат, який кнопкодавить, представляти Україну на міжнародній арені і ганьбити Україну в міжпарламентських асамблеях. Законопроект підтримали навіть ті, за ким є грішки. От лица общества кнопкодавов хочу підтримати этот закон двумя руками. И надо еще более сделать серьезным наказание, чтобы ни у кого не было даже малейшего желания приступать к закону. Это відповідально. Зокрема, я прокнопкодавила, тепер вся країна кричить, що Чорновіл – поганий політик. Тобто я отримала великі репутаційні втрати, правда? І це є вже позитив. Вікторія Попович, Данило Городецький, телеканал «Київ». Київська влада веде переговори з польською стороною, щоб придбати на вигідних умовах трамваї європейського класу. Про це мер Києва Віталій Кличко заявив у Польщі після візиту на підприємство ПЕСА – один з найбільших у Європі виробників колійного транспорту. Сьогодні рухомий склад київського парку трамваїв – близько 450 одиниць. Половину треба оновлювати через їхню зношеність і термін експлуатації.
У мерії польського міста Бидгощ Віталій Кличко підписав з керівництвом ПЕСа меморандум про взаєморозуміння. Мер зазначив, що незабаром ми отримаємо польські трамваї на тестові випробування. Це енергоефективний технологічний транспорт з Wi-Fi та онлайн-діагностикою його стану. Останнього покоління, вони енергоефективні, вони набагато комфортніші, ніж старі. Ми знаємо, що ці трамваї, які зараз використовуються у місті Києві, їм по 20, 30, 40 років. Впевнений в тому, що ці переговори дійдуть до завершення і в найближчий час кияни зможуть користуватись сучасними технологіями. У Києві продовжують демонтувати незаконні газові АЗС, які несуть потенційну загрозу жителям. Поки таких у місті визначили 14. Раніше 4 вже прибрали, тепер від заправок нелегалів розчищають Подільський район. Подробиці далі в сюжеті. Прибирають незаконну ЗС тепер на вулиці Стеценка, 30. Підзаробити підприємці вирішили на продажу газу з цієї цистерни. Як виявилось, вона не лише стоїть незаконно, а й взагалі не пристосована для заправки. Бочку зняли з машини ЗІЛ, яка транспортує газ, та просто переобладнали. Самодільним образом встановлена арматура, тобто це вся даний газовий комплекс повністю кустарної роботи. Нет ніяких розрішительних документів, і, сходя із цього, даний об'єкт є потенційно небезпечним. Про отримання погоджень від міської чи районної влади на таку діяльність і мови немає, пояснюють посадовці. До того ж, знехтували власники і правилами пожежної безпеки. Самозахоплення землі та відсутність дозвільних документів – не єдине порушення на цій заправці. Адже газова бочка розташована буквально в 10 метрах від будинків та ще поруч з лініями електропередач. Переймаються роботою такого комплексу по сусідству і тутешні мешканці. Я думаю, що небезпечно. Звичайно, треба, щоб вона контролювалася з кимось. Щоб був порядок, а так, якщо люди не хочуть, значить не треба. Все це виглядає досить дивним і, я не знаю, якось дико, наче в якійсь Уганді. То явно видно, що воно стоїть не в тому місці, не в той час. Прибирати, обов'язково прибирати, звичайно. Я чомусь думав, що це все з дозволу і так далі. Після відкачки газу ємність вивезуть на штрафмайданчик за місто. Там підприємці після отримання дозволу зможуть забрати свій газ та цистерну. Та перед цим мають компенсувати витрати на демонтаж свого обладнання. На даний момент всі роботи виконуються силами комунальної аварійно-рятувальної служби. Бюджетних денег не тратиться на виконання даних робот. Демонтаж одної такої заправки обходиться приблизно 10-15 тисяч гривень. А щодо порушників робитимуть ще одну перевірку – фінансову. Цей прилад, це касовий апарат, винесли з приміщення охорони. Да, от, і, в принципі, тут чеки видавали, розумію, для осіб, які користувалися заправкою, тому що це, мабуть, додаткові претензії були до самого власника. Так, от. І, ну, далі там можна подивитися, що підключення до води, там, не знаю, санкціоновано, не санкціоновано. Протягом дня на вулиці Стеценка, 21, демонтують ще одну нелегальну газову станцію. Це вже шостий об'єкт, який у місті визначили як потенційно небезпечний та мають ліквідувати. Що таке найбільш небезпечними з нашої точки зору, це автозаправочні станції, які розташовані поряд з житловими будинками, поряд з стратегічними об'єктами, шляхопровідами, в місцях з інтенсивним трафіком людей, пішоходів. Тобто це от перша група, яка, ну, обов'язково повинна бути негайно прибрана. Загалом, за даними управління з надзвичайних ситуацій, у місті близько 400 газових АЗС, з них 200 – незаконні. За дорученням міського голови ми виявляємо зараз найбільш небезпечні автозаправочні станції. Таких виявлено вже 14. До кінця місяця ми демонтуємо їх шляхом надання допомоги власникам, або власники демонтують їх самі. Таких небезпечних для міста споруд в місті не повинно бути. Якщо ж підприємці не виконуватимуть приписи та не прибиратимуть свої незаконні заправки, місто звертатиметься до правоохоронців. Олександра Роздорожна, Юрій Росахай, телеканал «Київ». Майже 5 тисяч будинків залишаються без гарячого водопостачання, повідомляє «Київенерго». Більшість відімкнень пов'язані з плановими випробувальними роботами. Наразі таких майже 3 тисячі споживачів. Крім цього, більше 300 будівель не мають гарячої води через ремонти магістралей і майже 200 через аварійні ситуації. На сегодняшний день большая часть это в Деснянском районе. Это связано с тем, что заканчивается проведение испытаний по зоне ТЭЦ-6. Это как раз Деснянский, Дарнинский район, частично Оболонский.
За інформацією Державної служби України з надзвичайних ситуацій та Українського гідрометеорологічного центру, 17-19 червня у Києві утримується найвищий рівень пожежної небезпеки. Сьогодні очікуються пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Столичний ДСНС попереджає про виникнення небезпеки, пов'язаної з природними явищами, та рекомендує в разі посилення вітру за можливості не виходити на вулицю. У Києві планують облаштувати 600 кілометрів велодоріжок. Про це заявив заступник голови КМДА Павло Рябікін, повідомляє сайт міської влади. За його словами, наразі спільно з Федерацією велосипедистів України розроблена попередня схема велосипедних маршрутів столиці. Сьогодні збираються, цьогоріч точніше, збираються відкрити два. Перший з Троєщини до Європейської площі вже почали будувати. Рябікін зазначив, що на веломаршрутах встановлять усі необхідні дорожні знаки, нанесуть розмітку, оновлять вуличне освітлення та знизять бордюри для комфорту пересування, а сама велозона буде відділена від пішохідної. І це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Далі новини спорту. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні відбулося жеребкування календаря нового чемпіонату України з футболу. Він стартує 18 червня. Київське «Динамо» у першому турі зіграє на виїзді з донецьким «Металургом». Трохи дивно бачити донецький «Металург» серед учасників, адже його розформував власник. Можливо, «Динамівці» гратимуть з правонаступником «Металурга» «Сталлю» з Дніпродзержинська. Вдома «Динамо» гратиме у другому турі, коли прийме «Олександрію». «Динамо» і «Шахтар» зійдуться між собою в 11-му турі у Києві. Щасливі і радісні, і трохи втомлені. До України повернулася збірна синхронного плавання. На європейських іграх дівчата завоювали ні багато, ні мало, а 7,5 кілограмів бронзи. У трьох видах українські синхроністки посіли треті місця – дуети, команда і комбінація. У комбінації завоювати нагороди не стало на заваді навіть те, що двоє дівчат травмувалися безпосередньо у Баку і змагатися доводилося без них. Могла бути і четверта нагорода. Єлизаветі Яхно не вистачило зовсім трошки, аби піднятися на п'єдестал пошани у соло. Хоча спортсменка і трохи засмучена цим фактом, однак вона може похвалитися трьома нагородами. Тепер синхроністки планують трохи перепочити і знову у бій за новими нагородами. Це гордість всієї команди, всієї моєї сім'ї, всіх моїх друзів. Всі дуже за нас раді. Ми одне ціле. Заработали всі в місті. Комбінація підстроєна під 10 чоловік. Треба було швидко зібратися, все переділити, там перестроєння поміняти на 8. Підтримки теж толкаються меншим кількістю. Але ми справилися з цією задачею, виложились на повну. В дальнейшому буде все робити краще. І у нас буде не тільки бронза, а й серебро. І будемо боротися і за золото. Тому все в наших руках. Головне – працювати. А 27 червня австралійське місто Карлтон прийматиме боксерський поєдинок суперсередньої вагової категорії, у якому українець Макс Бурсак зустрінеться з місцевим улюбленцем, досі непереможним Заком Даном. На кону бою вакантний титул чемпіона світу за версією IBO. Напередодні відповідального бою Бурсак провів у Києві відкрите тренування для представників ЗМІ. Нагадаємо, що цей поєдинок стане третім для українця у суперсередній ваговій категорії. Екс-чемпіон Європи у середній вазі провів на профірінзі 35 поєдинків, отримав 31 перемогу, 14 з яких нокаутами. Супернику Максима Бурсака Заку Дану 24 роки. Він вважається одним з найперспективніших молодих боксерів Австралії. В активі Зака 17 перемог, 15 з яких нокаутами. Але Бурсак готовий до цього поєдинку. Фізично я готов буду к этому напору, к его. Мы специально готовимся, ФП прошли хорошее, для того, чтобы быть готовым в 17 раундов боксировать по высоком темпе. Если он побежит на меня с первых раундов, ему уже хуже, он выдохнется гораздо быстрее, там, чем я. Я готов хорошо, я еду только за победой и уверен, что привезу титул сюда. По крайней мере, сделаю все возможное и больше. На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.